Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, в двох словах, що вас в першу чергу має турбувати. Більшості свої, як ми знаємо, що люди гоняться за потужністю, а знаємо також, ну, всіх турбує зразу дві речі, ціна трактора і його потужність. Як я розповідав на відео, що китайці, вони не дурні, а хитрі. І треба розуміти, що трактор за 6 тисяч доларів, 24 сили, то не те саме, що трактор за 8,5-9 тисяч доларів, теж на 24 сили. Бо не в силах щастя. Вас має турбувати в тракторі, як в тяговій одиниці, її тягова характеристика основна, так? Ну, все залежить відповідно від маси однозначно, я думаю, що ви вже остаточно зрозуміли. А також від крутного моменту саме двигуна. Вже не стільки від його потужності, як від крутного моменту. Всі ми знаємо, навіть на прикладі цих двигунів, і на прикладі інших в двох словах розкажу. На прикладі ЖД, чи як він там, 16, в нього теж по книжці там 16 кінських сил, там, допустимо, хоч то накручено, там 14, допустимо, з половиною, бо це форсований 195-й мотор. Але крутний момент цього двигуна трошки більше, ніж 40 ньютон-метрів. 43 ньютон-метри по книжці. Ми відштовхуємося від даних, які можна, як то кажуть, перевірити. Вони є в загальному доступі. 43 ньютон-метри крутний момент цього двигуна. При типу потужності нехай там буде, заокруглимо, там 15 кінських сил. 15 кінських сил, 43 ньютон-метри крутний момент. Цей двигун має 16 кінських сил. І має крутний момент 58,5, там, ну, 58 ньютон-метрів. Нам для прикладу, щоб ви розуміли, 195 і 1100. У них різниця також на слух одна кінська сила. Так? І люди, багато хто такі теж і думають, ага, от там, допустимо, в більшості таких нижчого цінового діапазону мототракторах стоять якраз оці двигуни, там R195, тобі ж там, тобі ж, бля, ЖД-16, тобто. В більшості, так називають, особливо в Кентаврів 160B. Це порівняно непогані мотори, там, щоб одне-друге калічило. Як я вже 100 разів казав, хороший баланс, це дуже класний трактор, в плані того, що в нього якраз цей баланс визначений, дуже нормально, так порівняно взяти, що кращого немає. Мотор до маси, до ширини коліс і до КПП. То є хороший дуже баланс. Одна кінська сила в нас є різниці, це так по-простому, я вже підкреслюю, буду підкреслювати кожен раз, просто. Але різниця тепер беремо, це буде в відсотковому відношенні там 8%, 7-8% різниця в потужності, так, грубо кажучи. А тепер крутний момент, 43 до 58. Між ними різниця 15 ньютон-метрів, це від 43 буде більше 30%. Так, це буде десь 35%. То означає, що ZS-11200 на 35% більш тяговитий за ЖД-16. Має більшу тягу. Що нас з вами має турбувати в першу чергу? Тяга двигуна. Тяга в дизеля – це основна характеристика. Крутний момент. Бачите, 7% в потужності – це так. Ну що мені, 5-7-10%, я того не відчую. А 35% тяги ви однозначно відчуєте. Це вам знову ж таки така різниця. Чувак один вибирав двигуна і мені каже, він дешевший, ну та сама потужність. От. Тракторець саморобний, не пам'ятаю, чи повноприводний. І він каже, мені хватить, тобі ж, каже, хватає 16 кінських сил. І я йому теж товкмачив з годину, кажу, і я його переконав, слава Богу. Кажу, та не в силах діло, вам треба тягнути. Сили на розгон, це кінські сили, можливо, грає кубатура там в скутерах, в бензинових автомобілях, на розгон. Де ти трактором розженеся? Він більше там 30 не поїде. Ну, саморобні є такі, що й 50 їдуть, ну, менше з тим. І для чого, ну, куди ти не будеш спішити? Тобі треба на землі працювати. Навіть як ти щось і будеш вести важке, ти його на швидкості 20-30 км за годину не поведеш, бо ти все погубиш нахер. Ну, типа навіть так попросту, в нас зима прийшла. Твою мать.
Вона мені не потрібна і нікому. Я так ждав, я надіюся, що в Київській області все нормально, тому що бікоз. Ждем, поки одна людина вискочить своїм плугом. Я так ждав, і тут погода мусила бляха 50 рад. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли це. Це вам на прикладі цього. І я йому кажу, так купити того мотора, він дорожчий там на десятку. Я кажу, там на десятку моменту більше. На ту десятку твою. Потім будеш дякувати. І я йому сказав, він каже, знаєш, є такі моменти, де цей мотор так, ну, напрягається, навіть 1100-й. О, кажу, бачиш? А подумай, що було б, якби був би стояв би тобі той ЖД-16? Ти б сказав би, ой, блядь, щось ніхрена не їде моя машина. Йохіпов, дід. Ну, це вам так, для порівняння. Є 0,5 мотор, це теж хороший мотор. І 115-й. Бо 110-й, чим він мені не хороший, до нього запчастин кадма. Бо майже немає. Так само, як зараз до 11,35. Можливо, в майбутньому зміниться ситуація, хорошо. Прекрасно, будемо чекати, допустим. Але нам треба те, що є зараз, так, і надіятися на спекулянтів, це я не знаю. Це майже те саме, що надіятися, блядь, на Путіна. Пішов він нахуй, як то кажуть, піддарас лисий, блядь. Отака херня, так що, ну, це так вам на слух для порівняння, щоб ви от розуміли. Навіть от бачите, одна кінська сила, так якщо уявити. Навіть якщо по книжці думати тут і тут 16, хай буде. Навіть нуль різниці в потужності. Нуль, хай буде так нуль. Для багатьох людей буде навіть так. Навіть нема тих 5-7% різниці в потужності. Нуль. Нема різниці. А, бля, в моменті 35%. На третину він ліпше тягне. Що таке третина? Це до хера. Це до хрена. Тіпа, вообще. Третина з літрів – це 300 грам. Це на трьох людей по 3 по 30 випити і так, щоб, ну, щось помінялося, як то кажуть, в вашому житті. Ну, ви, думаю, розумієте, що це означає. От і вся моя, як то кажуть, філософія більшості. Я ж помагаю вам з підбором. Я б сказав би навіть, що в пріоритеті на всі саморобки, на оце все, що важить не більше 2 тонн від нульового до 15-го мотора. Вам його хватить. З головою. Так? Є менші саморобки, є дизеля, воздушки. Теж буде хватати. Дивлячись навіть, які коробки у вас, так, щоб ви могли, як то кажуть, трактор рухається вже з часом вже ж по інерції, йому легше далі переходити на вищі передачі. От так, як і в машині. Тобто ви з четвертої не рушите, але вже розігнавши на другий, можна і четверту втикнути, мотор потягне, бо машина там чи там трактор рухається вже по інерції. Наприклад, більшість тракторів, вони можуть рушити з найвищої своєї передачі. Легенько. У них є тяга. Бензиновий мотор може, наприклад, того не зробити. Ну, вже дивлячись від того, яке число це передаточне і яку швидкість загальну треба розвинути. Тобто, який є діапазон від оборотів низьких мається на увазі, до найвищих, на тій самій передачі вашій найвищій. Якщо він дуже великий, там від 0 до 40, то ви можете там тим бензином і не розігнати. Дизелем це можливо, бо в нього є тяга більше набагато. Однозначно я за це теж розказував, пояснював, в чому різниця між бензином і дизелем. Вона проста, хоча й бензинові мотори, вони зараз особливо, ці, навіть і ці воздушки, на багатьох маленьких саморобках вони себе доволі непогано показують. Ну і навіть і по економічності там буде різниця у вас майже невідчутна. Просто це вже знову ж таки залежить від виду робіт і від навіть загальної маси того самого трактора. Якщо він буде там кілограм 300, 400, там 500, вам хватить там бензинки якоїсь там десятки, дванадцятки, там бензинки. Спокійно. Ви собі джі-джі-джі-джі-джі. Там буде сила, буде типу, обороти, він буде рвати. Якщо вже трактор такий більш серйозний, похожий на трактора, більше, ніж на газонокосілку, тоді відповідно все складається інакше. Треба дізеля, навіть ту саму вздушку, або вже щось таке по типу водянки такої і так далі. Тому от різниця все-таки присутня в тих моментах. От. Це все, що стосується тої теми, то безкінечна бездонна яма, я б сказав би, де постійно-постійно десь будуть братися, черпатися, як то кажуть, нові теми та ідеї для відео. Бо те все розказати за один раз і пояснити, як багато хто раніше писав, вже зараз такого немає.
Що, от, а що ти там розтягуєш те відео, там так довго, типу, тири-пири. Ну, вибачте, ну от уявимо, що це школа. Якби це було просто, так, це якийсь там курс чогось там, тої самої там хімії, математики, там фізики, да? Якщо вам треба тільки 2 на 2, то вам хватить там 1, 2, 3 класу. Якщо вам вже треба щось серйозне, якісь там логарифми, там так далі, дивлячись для чого. Там щось в тому, там косінус, синус, тангенс, котангенс, блядь, як воно мене нервувало. Коротше, ця вся херня, ви не обійдетеся 3 роками, це буде навіть практично і фізично неможливо осягнути башкою за кілька років цей матеріал просто. Його об'єм матеріалу, так? От об'єм. От є об'єм, наприклад, там купа чогось там лежить, так? От чого людина не може взяти рядно і підняти ту тонну, вкинути на плечі, занести зараз? Вона мусить за 20-30 заходів це зробити, наприклад, там якесь там, ну, що-небудь носити, так? Чи в кошику, чи в відрі, чи в мішкові, чи тачкою, там, і так далі. Ту саму там картоплю, так? Ну чого так? Ну, бо це неможливо. Так само з матеріалом, що відноситься до того. Це просто для тих людей, так, які в тому не хочуть копатися, розбиратися. Але знову ж таки, це для них злий жарт, бо вони потім, як то кажуть, є знання, є два варіанти. Або людина їх знає, або вона їх не знає. Знає добре, не знає, вона може мати потім проблеми. Бо знаєте, якщо я маю вдома коня і не знаю, що йому давати їсти, то ж не кінь винуватий, так, що він потім здохне з голоду. Або здохне там від якоїсь там язви, там, чи що, бо я йому там дам замість жому землі насиплю. Ну, наприклад, так. Та. Це ж от обов'язково, ну треба, є поняття, є якісь там знання, досвід других людей, якісь фішки, як то кажуть, такі хитрожопі прийоми, які треба знати, щоб той мотор робив, його обслуговування і всі ці нюанси. Супутні моменти. За це все теж багато купа відео знято. Це, ну, не тільки мотор, там, коробка і все остальне. Якби, як то кажуть, того всього не було, я б то, це не те, що я там вам придумав, щоб вам забити чимось голову. Так. Є те, що от треба було б знати вам. Ну, все, типа, значить. Я щось там знаю, я розказав. Я щось не знаю, я кажу, я не знаю там. Або я там дізнаюся там, в майбутньому. От. А багато людей, які не знають цього всього. От. На жаль, не можу я впихнути в одне відео те, що я вже розказую на протязі там 100 відео і не можу ніяк розказати. Ну, є об'єм матеріалу, не можу я зараз. Неможливо. І зараз навіть і люди того всього не візьмуть в голову. Того, що навіть і повторення теж обов'язково потрібне бути. Це вже зі школи ми всі теж добре знаємо, що треба дуже часто повторяти те, що було там день, два, тиждень, місяць, рік назад. Ну, що воно призабувається. І з якоїсь там довжини відео ви запам'ятаєте там перша, третя, п'ята, сьома, десята, двадцята хвилина, а проміжки треба, значить, буде десь повторити в майбутньому і так далі. На жаль, ніхто не повертається до попередніх відео. Це дуже погано. Це погано не в тому плані, що от я буду знімати, буде інтерпретація тої інформації, так, щоб, знаєте, припоставити якось по-іншому. Інтерпретувати – це означає просто змінити не зміст, а змінити форму подання матеріалу, так, інтерпретація. От. Але зміст його, сама тема, сама ідея, сама інформація лишається незмінною, просто вона подана по-іншому. От і все. Тому будемо те все знімати, розказувати, бо то треба. Я 100 раз сказав, скажу ще мільйон разів. Я роблю те, що колись свій час не дочекався для себе. От. Що комусь було тяжко зробити, чи не хотів там щось і так далі. До речі, за це я розкажу в наступному відео про поради і про напутнє слово для людей, які хочуть займатися Ютубом. Щоб ви в першу чергу думали не про те, що ви будете косити бабло, бо то пройде багато часу. А якщо ви дійсно хочете щось дати комусь, показати, що ви щось там зробили, там, помогти комусь, поділитися своїм досвідом, будь ласка, то вам буде зразу на початках простіше, щоб вас не розчаровував той факт, що відразу ви мільйони заробляти не будете, якщо ви хочете, як то кажуть, як бонус, це заробітки з Ютуба. Це страшна праця, неблагодарна зразу дуже, це багато хто вже зрозумів, і багато кого це зупинило у свій час. Того я дуже часто згадую, Валіка, татовий гараж, Ігора сільського трудягу, я згадую, дуже часто. Часто згадую от двох хлопців, таких дуже-дуже хороших людей. От, Микола Дученко, то
Отдільна тема, то взагалі, я не знаю, це легенда, а не людина. То взагалі. Там слів нема. Там дивишся на його роботу просто, ну, і сидиш, думаєш, навіть уявити часом важко. Не те, що там втілити в життя, те, що він робить. То там взагалі, то мови нема. От я через те вам часто згадую, щоб навіть тако від себе їм тако, хоч таким методом помогти, щоб більше людей побачило своїх героїв, як то кажуть, людей, які мають великі голови, які безплатно роблять для вас те-те-те-те-те. За мене мова не ведеться. Так? Як я казав раніше, скажу ще раз. Комусь я поміг, комусь сподобається, той підпишеться, будь ласка. Там. За мене ніхто ніколи не впрягався, мається на увазі в плані, що во, там, терепирі. А кілька разів, як впряглися, то там знайшлися дебіли, які стали мене поза спинами срати. Ну, знаєте. От. А я, як завжди казав, якщо хтось вважає себе кращим за іншим, то на словах, так, знаєте, це підтверджувати. Це я так само можу сказати, що Папа Римський – то мій хрещений батько. Розумієте чи ні? Треба доказати словами, довести те, що от ви ліпше знаєте за когось. Щось зробили краще. Працюєте на кращому тракторі. Маєте більше землі, більше досвіду. Це треба показувати. Наговорити, не лепетати, можна повністю. А казати, що я маю те все показувати, знаєте, це отговорка на рівні дитячого садка. Не показуй. Якщо не маєш, що як то кажуть, якийсь фундамент, якщо не маєш чим просто підтвердити, підкріпити свої слова, то пішов ти нахуй, типу. Не пизди, значить. Бо лялякання того ніхто не любить, щоб лялякав. Я якщо щось сказав, я те 100 разів ще покажу, докажу на відео, доведу свою позицію, покажу, роз'ясню. І так далі. І всі остальні люди так роблять. А те, що хтось там пиздарнув, пішов, пернув і пішов, да? Як бздуни, як каже Валік. Натуральні бздуни. Смуріть, то я нюхати не хочу в себе на каналі, бо, виходить, ці люди в мене в гостях. То прийшов насрати, типу? Вибачте мене. Він мало того, що на порозі не резувся, що прийшов серед хати насрав. То нахуй мені потрібно? Ну, це так, вам такий маленький ліричний відступ. То за цю тему поговоримо в наступному відео. От така думка. Не бігайте. Потужність – то ще не все. Вона важлива, але дуже часто можна навіть перевірити спекулянта. Я знаю, де вам дадуть відповідь, де скаже крутний момент і порівняння, де що звідки взялося. То 100% в мотосторії вам скажуть, то гарантія. Так? А попробуйте на розвілці, наприклад, то дізнатися. Чи вам він БМ начне мечати там, блядь. Він там пити покинув, казав. Але мозгів не додавались. От така, коротше, хлопці, думка. Розбирайтеся, вникайте. Якщо людина має щось, але не знає, що то таке, і що з ним робити під час роботи і під час того, якщо щось станеться, то в тому повинен тільки власник техніки. У вас інформація є. Я роблю, що можу, з своєї сторони. Google є, YouTube других людей. Все. Це така вам моя порада просто. Не чекайте, поки доведеться закатувати рукава і відкривати книжки, ютуб і так далі. Ви маєте вже такого. Стали серед поля, у вас є всі ключі з собою. У вас є все, що могло би зламатися в більшості. Щось таке по-простому. Щоб ви стали і зробили на полі, щоб могли хоч доїхати додому. Це можливо. Тут вже хіба заклинити мотора, ну тоді да, типу, треба тягнути все, жопа. А так, то більшість тут таких поломок, то можливо. Можливо. Більшість ключів, так як я показував то в машині, більшість того, що може наїбнутися, і більшість ключів, щоб треба можна було долізти, я вам рекомендую возити в бардачка. Хай вона там тарабанить. Мать йо. Приложіть тряпку і тарабанити не буде. Ну якщо його не буде, за пару кілометрів додому бігти чи шукати когось відзвонювати, вести ключі, можна не додзвонитися, як то кажуть. От і все. Підключив ту всю херню, крутив вчора ручкою, то треба заводити мотор. Не показало ніхуя. Тяжко мені крутити. Треба заводити мотора, само собою. Але така погода, непевно, то я не буду зачіпати. Поки що. Добре, що взяв довшого шланга. Думав, ей, візьму метрову. Дивлюся, бляха, муха. Тут треба перекинути. 30 см вже дугою піде. Все, амба. От таке-то. Все, ждіть відео наступного. А наразі, добрі хлопці. Будьте всі здорові.